Про багато речей говорили тут сьогодні. Згадували про те, що там медичні установи і працівників, які могли би якось протистояти коронавірусу, відправляли у е, відпустки і тому подібне. Українська медицина, яка світова, в цілому, показала, що. Одностайно вистояти проти коронавірусу вона не може, все ж таки, якщо в майбутньому і зараз ми бачимо, що відбувається в українську медицину, в науку почнуть вкладати більше ніж це було до цього. Чи маємо ми можливість розвиватися вище як держава, власне, у всіх сферах і в науці, в тому числі, бо ми побачили, що це важливо. Знаєте, головна головна ознака країн третього світу це відсутність по суті науки. І чим ми зараз відрізняємося від країн Третього світу, тим, що в нас є наукові інститути, в нас є наука як така, в нас є вищі навчальні заклади, і ми, безперечно, е, маємо розвивати цю сферу. Тому що е, протягом останніх 20 років що відбувається? Більшість, по суті, е, науковців, особливо молодих, Шукають можливість поїхати за кордон. Не всі, далеко не всі, і шана тим, хто тут залишився. Плюс до того, стосовно медицини, ви знаєте, сьогодні бути медиком, мені здається, це більше покликання, ніж професія. Ви знаєте, яка зарплата, наприклад, в медичної сестри, в лікаря, в санітарки, в тих людей, які по суті зараз першими стоять. На е, нашій сторозі це чуть не найнижчі зарплати в Україні. І за ті зарплати настільки ризикувати життям, а ви зрозумієте, що ситуація е, з коронавірусом показала цю проблему. Але, наприклад, в інфекційній лікарні люди ризикують своїм життям і до пневмонії, і після пневмонії. Люди е, по інших відділеннях так само наражають себе на небезпеку і за цей дріб'язок. І тому я і говорив: в нас е, дуже переоцінена влада, переоцінені топ-чиновники. Е, їх нагороджували якимись статусами суперменеджерів і так далі. А як показує практика, до чого вони докерувалися? Країна як така, держава як така, по суті, показує тотальну свою неефективність. А медики зараз стали на передовій. І завдяки тому, що є в нас люди, які готові жертвувати в прямому розумінні, я зараз без пафосу говорю по суті своїм здоров'ям, тому що для багатьох медиків зараз е, стало питання, чи написати заяву на звільнення, чи там на власний рахунок і не піти перечекати ту е, пандемію. Але сотні тисячі львівських і не тільки львівських медиків роблять абсолютно зворотні речі, за що честь їм і хвала. Тому безперечно та біда має нас навчити, тому що ми повинні звертати речі, звертати увагу на першочергові життєво необхідні речі. І безперечно, що держава має вкладати кошти в науку, в медицину і в інші е галусі, які є життєво важливими для нашої країни.